вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні будемо говорити про програму «Energy Help», яку ініціювало керівництво Закарпатської обласної військової адміністрації для підприємців. Що як працює, про це нам розкаже очільник профільного департаменту Іван Заведняк. Вітаю. Доброго дня. Власне, що це за програма «Energy Help»? На кого вона розрахована? Так, враховуючи складну ситуацію з електрозабезпеченням не тільки в нашому регіоні, а в цілому в державі. Наш ворог, він постійно завдає ударів по енергетичній інфраструктурі, і це зумовило створення дефіциту у нас в регіоні електроенергії. Тому, крім населення, так само і основний бюджетоутворюючий бізнес, наші основні підприємства, вони страждають від відсутності необхідної кількості електроенергії, яка б забезпечила безперебійну роботу того обладнання, яке наявне на підприємствах. Тому бізнес відреагував досить швидко, і за це ми їм дуже вдячні, тому що як тільки пішла така ескалація ракетних ударів, це в середині жовтня минулого року, відразу підприємці, вони ринулися придбавати електрогенеруючі пристрої. В залежності від тої потужності, які потребують, від якої потребує підприємство, відповідно, кожне підприємство придбувало таке обладнання. Військова адміністрація, вона відчула, що при даних обставинах дуже важливо саме зберегти роботу основних бюджетоутворюючих підприємств для того, щоб люди мали можливість працювати, щоб були збережені робочі місця, щоб були надходження в місцеві бюджети, в обласний, в загальнонаціональний. І це дало б можливим, будемо відвертими, певну кількість свого часу проводити не тільки вдома, а в тому числі і на роботі. Що не так, буде вже боляче для населення, враховуючи дефіцит електроенергії. Тому головою військової адміністрації Віктором Федоровичем Микитою було спільно з своїми профільними заступниками було запропоновано нашому департаменту розробити програму, яка б дала можливість відшкодувати або компенсувати цим підприємцям частину вартості вже придбаного обладнання. Цю ідею фахівці департаменту підтримали і розробили програму Energy Help, яка на даний час, з початку 2023 року, вже практично реалізовується. Суть її полягає в тому, що суб'єкти господарювання, які протягом 2022 року сплачували в першу чергу податок на єдиний податок за ПДФО фізичних осіб-підприємців, а також інші податки, які надходили в бюджети краю. Ми аналізували цю інформацію і на 30% з тої суми, які вони сплатили, або якщо сума не перевищувала 300 тисяч гривень, то взагалі всю суму сплачених податків обласний бюджет готовий компенсувати. Тому була розроблена спеціальна форма, з якою мешканці нашого краю і підприємці можуть ознайомитися на сайті Закарпатської військової адміністрації, де необхідно надати перелік документів, які підтверджують придбання і походження цього електрообладнання, а також інформація, яка підтверджує наявність офіційно працевлаштованих працівників, а також суму сплачених податків протягом 2022 року. Після отримання заявки фахівці департаменту економічного та регіонального розвитку Закарпатської військової адміністрації, вони її опрацьовують, порівнюють вартість того обладнання в загальнодоступних джерелах інформації, оцінюють ту достовірність тої документації, яка надійшла офіційно на електронну адресу, і пропонують комісії, яка створена також відповідним розпорядженням голови військової адміністрації, на розгляд цієї заявки. Тому, користуючись нагодою, хочу в черговий раз закликати наших суб'єктів господарювання долучатися до даної програми, тому що вона дасть можливість
компенсувати певну вартість, його певну вартість, а також залучити ці кошти вже для придбання чи палива, будь-то бензин або дизельне пальне, і таким чином дати можливість у той період, коли немає електроенергії, забезпечити роботу підприємства. Але окремо хотів би звернути увагу саме на електрозберігаючих батареях, тому що зараз ми вже відчуваємо, навіть от в центральній частині міста Ужгорода, так само в інших населених пунктах, побічні ефекти роботи дизельних генераторів, тому що це і шумовий дискомфорт, це і вихлопні гази, які також створюють десь уже дискомфорт по екологічним, по екологічній ситуації. Тому ми пропонуємо звертати увагу саме на електрозберігаючі пристрої, коли за період, коли є електрозабезпечення, можна зарядити ці батареї і потім користуватися вже тою електроенергією, яка на них накопичується. Ця програма працює тільки для підприємців? Так. Ця програма на даний час працює тільки для підприємців наших місцевих, що також досить важливо, хотів би зазначити. І в нас вже 3 заявки були відхилені, тому що суб'єкти господарювання вони були зареєстровані в інших регіонах. Це для місцевих наших підприємців або для підприємців, які сплачують податки в Закарпатській області. Це важливо, так. Тому єдине не виключення, що ця програма також дає можливість долучатися релокованому бізнесу, але саме з суми вже сплачених податків у нашому краї. У нас вже зараз одна заявка була розглянута, і одне релоковане підприємство воно отримало погоджено було її компенсацію на придбання дизель-генераторів. Отже, давайте розберемося чіткіше у механізмі компенсації. Отож, заявку треба заповнити і форму її можна взяти на сайті департаменту. Далі що? Так, як і на сайті департаменту, в соціальних мережах, а також на сайті військової адміністрації. Ця вся інформація там циркулює, тому її можна швидко отримати до неї доступ. Щодо механізму, на даний час підприємство, яке було погоджене і може розраховувати на компенсацію, в основному погодження триває від 10 до 20 днів, тому що перша заявка розглядається протягом 10 днів. Якщо є зауваження, то цей термін може бути пролонговано ще на 10 днів, для того, щоб можна було виправити ті зауваження, які були виявлені у ході роботи комісії. А от які найчастіше зауваження? Наголосіть, може, на тих помилках, аби люди більше не робили їх. Так, в першу чергу, це є незрозумілі фінансові документи щодо придбання того чи іншого обладнання. Тому я би хотів черговий раз попросити, щоб саме підтверджувати документи, тому що вони якраз акцентовують увагу на вартість генератора, і від цього залежить певна сума компенсації, щоб вони були достовірними, щоб вони не підлягали сумніву. Якщо генератор був придбаний за межами України, щоб це були відповідні документи, які підтверджують придбання за межами України, і потім потрапляння на її територію, це і декларації відповідні, і якщо це було розтермінування, то підтверджується інформація про погашення того чи іншого фінансового документу. Тому це дуже важливо. Також важливим є питання офіційного працевлаштування працівників, тому що ми можемо компенсувати тільки суму, яку підприємець платив за минулий рік, 2022 рік. Тому ці документи особливо важливо, щоб вони були наявні. Ну і велика досить, ми відчуваємо, технічна проблема – це є цифровий підпис, яким потрібно цю заявку підписати. Тому я би попросив заздалегідь підготуватися, щоб уже на етапі
затвердження заявки, щоб кожен суб'єкт господарювання мав на увазі, що обов'язково заявку треба підписувати цифровим підписом. У разі його відсутності ми будемо змушені пролонгувати термін розгляду, і підприємець змушений буде чекати ще протягом 10 днів, поки не підпише цифровим підписом. Ну і всі інші моменти наші фахівці, вони комунікують з заявниками, як і через адреси електронної почти, які були надані в заявці, так і через телефонний зв'язок. Тому в разі потреби ці телефони зазначені також на сайті військової адміністрації, і підприємці можуть телефонувати, консультуватися. Над даною програмою працює у нас 4 фахівці управління підтримки підприємництва, які протягом всього тижня саме займаються підготовкою і розглядом цих заявок. Власне, іде мова про компенсацію 30% від чого? Від суми обладнання. Також паливо звучало. Розкажіть про це. Так, 30% саме від вартості придбаного електро- чи дизель-генератора або пристрою, який дає можливість виготовляти альтернативну джерело енергетики. Єдиним нюансом є те, що якщо вартість генератора перебільшує 30% вартості, перебільшує 300 тисяч гривень, то ця сума компенсації також не може перевищувати 300 тисяч гривень. Тобто навіть підприємство, якщо воно сплатило 2 мільйони гривень, вартість генератора перевищує 30%, наприклад, ті ж самі 2 мільйони гривень коштує генератор, то військова адміністрація, вона компенсує з обласного бюджету тільки суму 300 тисяч гривень. Вже в нас таких є погоджено також 8 підприємств, де загальна вартість генератора, компенсація перевищувала 300 тисяч гривень. Уже користуючись нагодою, хотів би трошки акцентувати увагу на статистиці, яку ми отримали за 2 попередні засідання з початку цього року. Так, погоджено 28 суб'єктам господарювання в Закарпатській області вже отримані компенсації на суму 4 мільйони 400 тисяч гривень. Відхилено 6 заявок і це були заявки відхилені в зв'язку з тим, що подавалися суб'єкти господарювання, які не є нашими податковими резидентами. Тобто вони здійснюють господарську діяльність не на території Закарпаття. В тому числі були випадки, коли фактично комерційний бізнес як база відпочинку знаходиться в Закарпатті, але людина, вона сплачує податки в Івано-Франківській області, підприємство сплачує податки в Івано-Франківській області, тому юридично ми не можемо надати компенсацію. Також у нас на даний час компенсацію з цих 28, 21 товариство з обмеженою відповідальністю, одне фермерське господарство і 6 – це фізичні особи-підприємства. Якщо говорити про галузевість, то це і стоматологічні послуги, це і будівнича галузь, деревообробна галузь, торгівля, роздібна паливомастильними матеріалами. Оце якраз релоковане підприємство, яке приїхало до нас з Полтавської області. Вони мають і мережу АЗС, і так само побудували вже тут підприємство, яке займається гуртівною торгівлею паливом. Також це і магазини, які займаються роздрібною торгівлею, ну і медичні заклади і таке інше. Якщо говорити про інтенсивність, то ми розраховували, що буде більше. Тому, знову ж таки, закликаю, можливо, ще не всі знають, що дійсно дана програма працює, вона працює, ми заявки розглядаємо і обов'язково ті, які будуть погоджені, отримують компенсацію установи. Отже, заявки розглядаються, ви уточнили, від 10 до 20 днів. Далі, коли вже кошти підприємці отримують, на рахунок чи теж уточніть, куди? Ну, як працює загальна регіональна програма, ми ліміти визначаємо раз в місяць. Тобто виплати так само через Департамент економічного та регіонального розвитку будуть перераховуватися на ті рахунки, які зазначає підприємство або підприємець у заявці.
Тому от вже були розглянуті на двох комісіях в січні певна кількість підприємців. В кінці місяця ця інформація буде узагальнюватися, подаватися на департамент фінансів. І вже з департаменту фінансів погодиться кінцева сума по кожному підприємству. І будемо через державну казначейську, регіональне представництво Держказначейської служби перераховувати ці кошти підприємцям. Але це буде відбуватися один раз в місяць після погодження всіх тих заявок, які надійшли протягом минулого місяця. Кошти йдуть із державного бюджету чи це наші обласні? Ні, це тільки кошти обласного бюджету, тому плануємо також долучати до цієї програми і місцеві бюджети, але це після того, як ми вже будемо мати розуміння, скільки, які громади, підприємці, яких громад більш активні у плані комунікації і більш активно звертаються за цією допомогою. Якщо говорити про статистику, то вже 14 заяв ми погодили для підприємців Ужгородського району, 5 для Мукачівського, 4 для Тячівського, 3 для Берегівського і тільки по одній з Рахівського і Хуцького району. То відповідно, вже в кінці місяця, коли будемо мати чітку статистику щодо суб'єктів господарювання з конкретної громади, будемо запрошувати і громади долучатися до співфінансування, що дасть можливість розширити бюджет і програми, і надасть нам можливість профінансувати більш велику кількість підприємців. А от підприємець один раз може звернутися чи кілька разів? Наприклад, придбав один раз генератор, замало вирішив ще придбати. Може ще раз звернутися? Він може звернутися ще, а знову ж таки, має бути дотримана сума гранична компенсації. Тобто, якщо суб'єкт господарювання по сплаченим податкам і по сумі компенсації генератору підпадає під критерії програми, то він може звернутися і про декілька генеруючих пристроїв. Ми розуміємо, що на одному підприємстві може бути потреба для складських приміщень одного генератора, для бухгалтерії іншого, для виробничого процесу третього генератора, але їхня вартість буде залежати від необхідної потужності того чи іншого приміщення. Тому і такі вже приклади є, коли одне підприємство, воно звертається щодо декількох пристроїв, але має відповідати основна це кількість сплачених податків пропорційна до суми компенсації. А якщо, наприклад, підприємець придбав певне обладнання у кредит або в розстрочку, чи має право він звернутися за компенсацією? Дивіться, ми знову говоримо і акцентуємо на компенсації. Термінологія цього слова, вона якраз передбачає те, що підприємець має надати платіжні документи, які підтверджують вже придбання. Тому підприємці мають дивитися, коли за рахунок суми, яку обласний бюджет компенсує, можливо, вже є можливість погасити повністю вартість придбаного генератора. Тоді ми рекомендуємо погасити цю вартість, а після надання необхідних документів ми якраз цю суму або частину тієї суми компенсуємо підприємцю, який розрахувався повністю за обладнання. Тобто, поки немає повної сплати і придбання обладнання, тому що це вже має бути майно того підприємця, воно має знаходитися на підприємстві, воно має виконувати саме генеруючу роль і забезпечить у складних умовах роботу стабільним підприємством. Тому треба спочатку його придбати, а потім уже з обласного бюджету буде компенсована сума придбання частково. Є якісь обмеження щодо програми? Наприклад, вона працює протягом 23-го року, чи буде пролонговано? Який бюджет самої програми? На даний час програма, вона передбачена, вона працює в межах старої програми підтримки підприємництва. Ми її трошки змінили і доповнили саме тими складовими, про які ми сьогодні з вами говоримо. Бюджет попередньо обговорювався в рамках до 50 мільйонів гривень, але треба врахувати, що ми
будемо запрошувати долучитися до програми нашої громади, що дасть можливість збільшити співфінансуванням ту суму, про яку ми з вами сьогодні говоримо. І про переваги завершимо. Які переваги отримають самі підприємці і що отримує від цього область? Знову ж таки, основною метою програми – це якраз у цей непростий час зберегти робочі місця тих підприємств, зберегти інфраструктуру. Ми розуміємо, що зараз діють графіки, діють обмеження електропостачання, тому це дасть можливість підприємцям підлаштуватися під ті складні обставини, які є зараз як в нашому регіоні, так і в нашій країні. Про плюси – це є все-таки енергетична незалежність. Тому що, якщо підприємець, от придбавши обладнання, яке зберігає електроенергію, воно потім може інвестувати додатково ще у сонячні панелі. І це дасть можливість, розширивши цю інфраструктуру енергозберігаючу, отримати повну енергетичну незалежність від загальної системи, що дасть можливість в майбутньому економити і більш бути конкурентним на ринку тому, на якому вони працюють. Тому ми розуміємо, що цей бізнес заставляє покращувати інфраструктуру і виходити з тих обставин, які є на сьогоднішній час. Ми розуміємо, що більш рентабельніше було придбавати електроенергію у Закарпаття Обленерго. Та інфраструктура, яка вже була у підприємстві, вона також була не налаштована, щоб те чи інше підприємство вони отримували окреме електропостачання, що також створює нам досить складні умови забезпечення, в тому числі і підприємств бюджетоутворюючих, і ті, які є об'єктами критичної інфраструктури. Тому що ми розуміємо, що окремо підприємство ми інколи не можемо у взаємодії з обленерго забезпечити електроенергію. Тоді треба підключати і дотичні до нього житлові будинки або іншу інфраструктуру, яка знаходиться на одній мережі. Тому ця робота триває. Я розумію, що дуже багато критики зараз на адресу Закарпаття Обленерго, але я хочу вас запевнити, що ці фахівці, вони так само працюють для того, щоб ця ситуація по мірі тих лімітів, які доводять у наш регіон, вона, ці ліміти, щоб вони були враховані і для бюджетоутворюючого бізнесу, і для критичної інфраструктури, і я вас запевняю, і для населення. Так само я є споживачом і так само користуюся і тими графіками, які сьогодні діють, і відчуває і моя сім'я дискомфорт. І ми мусимо розуміти, що на даний час це є такі реалії, і треба підлаштовуватися так само населенню, треба думати про придбання десь додаткового обладнання, яке дасть можливість отримати додатковий час електрозабезпечення. Обов'язково ми побачимо, як запрацює програма, яка допомагає нашому бізнесу, то наступним кроком, в залежності від коштів, які ми отримаємо, зберігши цих підприємців, і в залежності від тих надходжень, які будуть в обласному бюджеті, наступним кроком буде також і розробка програми, яка дасть можливість компенсувати обладнання для нашого населення. Але це все буде залежати від того, як буде працювати бізнес, як будуть надходити податки і як ми будемо мати бюджет для того, щоб цю компенсацію могти виплачувати. Тому, знову ж таки, хочу десь вдячність виразити і фахівцям Закарпаття Обленерго за ту роботу, яку вони роблять. Я розумію, що на них зараз основна така критичне навантаження, але вони величезний об'єм роботи зараз проводять також.
Що ж, дякуємо вам за роботу, за таку ініціативу. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Будьте енергонезалежними!